щоб заплатити за те, що ми з вами зробили. To offer us a free gift of forgiveness. Щоб запропонувати нам безкоштовний дар прощення. For no other reason other than the love he has for us. І єдина цьому причина це його любов до нас. The choice is between you and him. Цей вибір лише між вами і ним. It's not about standing up and making some scene. Знаєте, тут немає значення там вставати, щось там робити. It's not about doing things just right. І тут не треба, що обов'язково треба речі якісь лише таким чином виконувати правильно. You can't do it just right. That's why he died. Тому що ми люди, ми не можемо робити все правильно, саме тому він за нас помер. But the decision is between you and he to say, God, I want what you did for me to count for me. Але рішення за вами сказати, що Боже, те, що ти зробив для мене, я хочу, щоб воно і для мене зараховувалося. I want it as my own. Я хочу, щоб це було моїм власним. I believe I need it. Я вірю, що я цього потребую. I believe you'll give it. І я вірю, що ти мені це даси. Make that decision one way or the other. Ви прийміть це рішення таким чином чи інакшим. Because the answer really is either yes or no. Тому що відповідь справді така є, або так, або ні. There really is no, well, maybe later, because that's saying no. Тому що немає такої відповіді, так, можливо, пізніше, тому що це вже означає ні. And you never know when it'll be too late. І ми ніколи не знаємо, коли буде занадто пізно. We want to bring the band out, play some more music. Ми хочемо зараз, щоб наша група повернулася, заграла нам ще. To continue to share the love that God has for you. Продовжувати ділитися тією любов'ю, яка є у Бога. And for everyone. Для вас і для всіх. When we're done, we're going to be packing up, and we want to meet anyone who would like to meet with us. We'd love to meet you out front. It takes about 20 minutes to pack up. Після концерту, коли ми закінчимо, нам потрібно приблизно 20 minutes.